Втрачаємо ми речі, гроші, час. Без втрат, на жаль, ніколи не буває. Втрачаємо віру, чи останній шанс, та чи останній у житті, хто знає. Втрачаємо, чи просто віддаємо сорочку, хліб, вогонь душі нарешті, не беручи нічого не взаєм, як дрібізок на касі або решту. Втрачаємо глузд, кохані та борні, втрачаємо друзів, рідних та єдину. Та найстрашніше, як в самих собі, втрачаємо ми гідність та людину.